Рада Любич – єдина жінка серед учасників та організаторка заходу. Каже, змагання проводять, аби сформувати збірну регіону для участі у чемпіонаті України. На чемпіонат України можуть поїхати всі, тому що це не відбір, це іменно як допуск. Отіграв на цьому турнірі, чоловік подає заявку, вже, щоб їхати на чемпіонат України. Требування, в принципі, прості. Це форма, внешний вид опрятен, должен бути то рубашка, брюки, либо поло. Все класичне, ну і ніякого алкоголю. Олександр Русанов – суддя змагань з 20-річним стажем гри у більярд. Розповів, як оцінює гру учасників. В принципі, тут зібралися всі сильніші гравці міста-героя Одеси. Дуже високий рівень гри. У чемпіонаті області з більярдного спорту беруть участь 20 спортсменів. Вікових обмежень у змаганнях немає. Участь може взяти як гравець-аматор, так і людина з досвідом. Олександр грає у більярд 3 роки. Тут ти знаходишся один на один з собою, зі своїми нервами. Все залежить тільки від тебе, твоїх рішень, від того, в якому стані ти знаходишся. І в основному побіждає той, хто більш психологічно устойчив. Ну і, звісно, технічні навики спортсмена теж дуже важливі. Віталій грає у більярд близько 15 років, 10 з яких навчає цьому дітей. Розповів, чому гравці на чемпіонат приходять зі своїми киями для гри. Если ребенок старается и выполняет определенные требования, то, как правило, уже можно приобретать кий собственный для того, чтобы привыкала рука. Потому что собственным кием играть постоянно, не меняя. Он сливается с рукой, это как продолжение руки. И эффект от игры гораздо выше, чем если менять кии постоянно. На первый взгляд визуально они приблизительно одинаковые, но на самом деле разница огромная. Змагання триватимуть 2 дні до 8 березня. Олександр Мельниченко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.